Тепер волонтерство – головна справа для багатьох українців. Ставлення до грошей змінилось. Тепер частина коштів йдуть не на речі чи розваги, а на допомогу армії. Плели защитні сітки, все, що можна, допомагали людям продовольствием, допомагали людям вещами. Поселення у нас в нашому домі, де є свободні кімнати, квартири, то поселяли людей, біженців, допомагаємо, звісно. Це дуже важливо і дуже потрібно. Це показатель людей, показатель человечности. Я вважаю, що це вплине на перемогу. Ми з нашими батьками допомагали ЗСУ, ми відправляли кошти. Гроші, так. Та так, одягом допомагаємо. Помагати треба українській армії. І я перечислила свою частину своєї пенсії, небольшу, але перечислила. Волонтери у Кривому Розі у повазі. Благодійність та допомога армії і тим, хто цього потребує – внесок усіх небайдужих у перемогу. Приємно бачити, що люди займаються цим. І одобряєш завжди, восхищаєшся ніхтерами, хто їздить далеко, особливо хто їздить в ці зони і допомагає людям там. Замечательно, самі допомагаємо, як можемо, способствуємо. Я не бачу в цьому нічого плохого, я вважаю, що потрібно на УВС давити і допомагати нашим ребятам. Для наших воїнів це саме, що дуже їм необхідно, і я дуже рада, що є такі люди, і коли якусь допомогу треба, там, теж завжди приєднуємося до цього. Волонтерство показує дух нашого народу, який проживає на нашій землі українській, на русском языке, на украинском, но все равно волонтерство это показывает, как Украина относится к войне, к своим защитникам. Хтось працює на роботу економіки і цим допомагає, хтось безпосередньо хлопцям на передовій. Кожен робить своє на місці, хто ще може. Переселенці про волонтерів говорять із сльозами на очах. Кажуть, що ці люди рятують життя. Ми самі переселенці з Харкова. Ну, здесь мы как бы, нам помогли родственники, а мои дети, дочки с внуками в Германии и волонтеры в Украине, в Польше, в Германии очень сильно помогают. А в нашем Харькове сейчас, ну, без волонтеров некоторые районы просто бы не выжили. Пусть они будут, пусть их правильно понимают и дай Бог им всем здоровья, потому что они своей жизнью рискують волонтери. Дуже добре відносимося. Карина Крикун, Вадим Діденко. Цей день.